Национальное антикоррупционное бюро Украины пришли с обыском. Следователи Генпрокуратуры. Детективов обвиняют в незаконном прослушивании. Основанием для обысков стало постановление Печерского райсуда столицы. Детали в сюжете. Представители Генпрокуратуры нагрянули в НАБУ после обеда. Основанием для обысков стало якобы незаконное прослушивание детективами телефонных разговоров. Но пока неизвестно, о каких именно разговорах идет речь. Вони пред'явили ухвалу суду, яка є санкцією на проведення слідчих дій. В ухвалі суду підставою для проведення обшуку значилося відкрите Генпрокуратури кримінальне провадження у квітні цього року за фактами нібито незаконного прослуховування детективами НАБУ фігурантів кримінальних проваджень, які ведуться в бюро. За законом антикорупційне бюро наразі не має права самостійно знімати інформацію з каналів зв'язку. Ми це робимо завдяки потужностям Служби безпеки України и тільки. Генпрокурор Юрий Луценко говорит, об обыске еще накануне предупредил директора НАБУ Артема Ситника. Але в рамках законного прослуховування телефону працівника ГПУ, який підозрюється в причетності до скоєння злочину, прослуховувався також телефон непричетного зовсім до цього громадянина. Ні, цей громадянин не є посадовою особою і ніяким чином не пов'язаний із фігурантом кримінальної справи. Хто до цього винен? Оперативна установка, яку давало СБУ і, можливо, помилилося з телефоном, або детектив, який слухав непричетного громадянина і згідно закону, вияснивши, що він є не фігурантом справи, має тут же припинити прослуховування, встановить слідство. В антикоррупционном бюро считают незаконным постановление суда и сам обыск. В постановлении не указано ни фамилии детективов, ни информации о том, в рамках какого производства, по мнению прокуроров ГПУ, осуществлялось незаконное прослушивание. Суддя чомусь вирішив, заслухавши сторону прокуратури, вирішив надати дозвіл на прибуття в приміщення, на вилучення документів в їх електронному, паперовому вигляді, комп'ютерної техніки, флеш-накопичувачів, блокнотів, записних книжок, чорнових записів, засобів зв'язку та інших речей, які використовувалися та використовуються в ході неправомірних дій вказаних осіб, яких осіб не було вказано в цій ухвалі. Прокуроры сидят в помещении уже более 6 часов, пока ничего не забрали. В НАБУ говорят, незаконного изъятия не позволят. В рамках законодательства будут защищать материалы расследований и другой важной информации. А если возникнет прямая угроза блокирования работы НАБУ, привлекут собственный спецназ. Наталка Калинка, Асан Эминов, Заман, АТР.